Обмін полоненими відбувся, і хоча президент Зеленський передав 200 прізвищ, Україні нині віддали 20 людей в обмін на 14. Утім, це все одно прогрес, адже за останній рік це вже третій обмін, і перемови тривають. Ема Антонюк більше. 20 звільнених українців різного віку і професій у саморобних масках з особистими речима, що вміщаються в невелику дорожню сумку. Більшість цивільні. Серед них 33-річний Микола Полозов, луганчанин, батько двох дітей. У суді так званої ЛНР йому дали 12 років за співпрацю з українськими спецслужбами. Сестра Бранця каже, сьогодні вперше за два роки почула голос брата. Вже більше плакали, Що вони пережили в полоні, страшно уявити. До них застосовувалося як катування, так і жорстокі поводження в інших формах. Серед них і застосування електричного струму, імітація розстрілу, відрубання кінцівок, застосування фізичного та психологічного насильства. Скільки людей було в списках на обмін з боку самопроголошених республік, в Офісі президента не кажуть. За неофіційними даними, їх також 20. Однак троє відмовилися повертатися на окуповані території. Цей обмін – результат грудневих домовленостей в рамках нормандського саміту лідерів України, Франції, Німеччини та Росії. Я радію кожного разу, коли ми повертаємо, чесно кажучи, і наших військових, і героїв, і політв'язнів, і звичайних громадян України. Тому що для нас, звичайних громадян, вони такі ж самі герої. У соцмережах з'явилася реакція родичів інших полонених, чиї імена не потрапили до списків на звільнення. Вони записали відеозвернення, де просять Зеленського спільно обговорити принцип формування списків. Ми раді, що проводиться очередний обмін, але нам надоело бачити, як в списки на обмін попадають люди, не маючи відношення до конфлікту на Донбасі. Володимир Зеленський, коментуючи сьогоднішній обмін, пообіцяв – це не кінець. Наша сторона прагнула і тиснула на те, щоб не треба нічого чекати. Є зараз з цієї сторони, от скільки вони нам підтвердили, що там стільки є наших громадян з приводу нашого запиту, оскільки є 20 людей, давайте повертати 20 людей. Завтра буде ще 2 людини, буде 2 людини повертатися. Післязавтра буде 100, будемо повертати 100 людей. Нині тривають перемовини щодо звільнення українців, яких утримують в окупованому Криму та в Росії. За останній рік цей обмін полоненими уже третій. Загалом від вересня повернулися 130 наших громадян. Українці, яких визволили сьогодні, перш ніж нарешті потрапити додому, мають у межах карантинних заходів пройти двотижневу обсервацію. Ема Антонюк, програма «Вікна СТБ».